на full screen зараз. Добре, добре, дякую. І так, почнемо. Сьогоднішня наша тема – це Jetpack Compose. Це буде більше такий introduction до Jetpack Compose, в якому ми розберемо, що це таке, як з ним працювати, якісь основні механіки, як він виглядає, які зміни це принесе в Android-розробку. І не будемо сильно поглиблюватись якісь деталі, тому що тема насправді дуже обширна, фреймворк дуже великий, і там є багато про що говорити. І там, добре, почнемо тоді. Так, що таке Jetpack Compose? По суті, якщо говорити простими словами, це новий інструмент для того, щоб писати UI для Android. Пізніше це буде, я думаю, не тільки для Android, тому що багато речей вказують на кросплатформеність, але зараз це Android, і можна вже на ньому писати під десктоп. API там одинакове, плюс з різницею в платформі. Тобто на десктопі у вас, наприклад, є мишка, де у вас є лівий клік, правий клік, і івенти відповідні приходять, якщо ви це хендлите на девайсі мобільному чи планшеті, у вас є тач і подібні речі. Добре. Так, офіційне визначення Compose – це Toolkit, Fully Declarative із Reacting Programming Model. Такі складні слова, але по ходу презентації ми розберемо, що це все означає. Так, ще хочу сказати про те, що Compose – це не просто заміна для XML, точніше, він може використовуватися як і заміна для XML і Vue.java, але початково це зовсім новий підхід до написання аплікацій, і зараз ми зрозуміємо, чому. І так, почнемо з того, що з себе представляє Compose. І на екрані ви бачите невеличкий кусок коду. По суті, для того, щоб щось зрендерити за допомогою Compose і вивести це на екран, вам потрібно написати функцію, позначити її анотацію Composable, і це все. І викликати цю функцію в правильному контексті. Правильний контекст – це ваша activity або фрагмент. Composable функції можуть викликати тільки інші composable функції. Наприклад, текст – це також composable функція. Це альтернатива андроїдовському TextView, який відмальовує на екрані якийсь текст відповідно. Та можна писати Compose, використовуючи XML. Ну, по суті, він так і працює. Якщо ви викликаєтеся в Activity, вам треба ось цю функцію обгорнути в так званий Compose View. Це спеціальна в'юшка така, яка нам дозволяє з ним працювати, і вона потрібна для бекпорту. Та, тут на екрані ви можете бачити таку формулу, як fdata дорівнює UI. По суті, ця формула описує весь Compose. Він працює за схемою, що ви берете якісь дані і трансформуєте їх в UI. Ось як тут. І та, щоб нам це відрендерити на екрані, нам потрібна тільки Activity, setContent – це метод extension, який під капотом має в собі оцю ComposeView, яка відрендерить нашу функцію. І, по суті, Compose-аплікація – це одна Activity і Compose-функції. Виглядає вона приблизно отак, і все, більше нічого у вас немає зі сторони UI, ні фрагментів, ні Android Web Cycle, ні транзакції через Fragment Manager між фрагментами, ні Vue.java. Окрім деяких виключень. Зараз я переключуся в Android Studio, щоб показати та аплікація, як це виглядає більш, з більш практичної точки зору. Так. Оп. Видно всім студії, так? Так. Добре. Та, в нас є наша activity, є метод setContent, який викликає нашу функцію MovieSub. Це демо-проект, який я створив перед презентацією. Так, і MovieSub – це наша composable функція, яка має в собі якусь логіку. Так, так. І тут описані, по суті, інші composable функції. Всі, що ми працюємо в composable, це тільки функції. Ось, наприклад, цей код вам поки що не потрібно вникати. Головне, цей кусок – це, по суті, наш стартовий екран, функція, яка представляє собою екран. Виглядає воно якось так. Тобто,
при написанні аплікації з допомогою Compose ми використовуємо для UI-ки тільки функції, і відповідно це повністю міняє підхід, тому що стандартно у нас є фрагменти, у нас є, якщо ви використовуєте якісь бібліотеки для DI або щось своє маєте, inject в поле фрагмент, є lifecycle, в якому ви хендлите state-апки, є в'юшки, які мають свій state-апки. В Compose у нас є тільки функція, і відповідно сюди ми нічого не можемо заінжектати. Якщо нам щось потрібно, нам ми мусимо передати це параметром або отримати якимось іншим способом, наприклад, через так звані статіки з'яви, тобто object в Kotlin, або якісь factory, які провадять вам дані, і так далі. Про це ми ще детальніше пізніше поговоримо. Так як немає лайфцикла, для Compose він в більшості кейсів не потрібен, але в тих кейсах, як потрібен, вам це потрібно хендлити з вашої activity. Як ви це зробите, це вже, по суті, ваша справа. Якщо вам потрібно знати, що, наприклад, апка експандиться і колапситься, там самий банальний спосіб – це створити якусь booleanзміну. І, відповідно, на методах лайфцикла зайнітати її. І ви можете цю передати зміну по вашому дереву і відштовхуватись від того, але зазвичай вам цього не треба. Ну, це такий самий, скажімо, спосіб флоп. Нам можна придумати багато інших способів покрасивіше, як це хендлити. Але так. Composable функції, вони, їхні лайфсайкл складається з того, що вона викликається, і якщо ви, наприклад, вам потрібно змінити екран і змінити функцію, вона покидає дерево, і, по суті, це весь її лайфсайкл, немає ніяких колбеків і так далі, як це хендлити. Ви все мусите хендлити окремо від функції. Тобто, наприклад, якщо у вас є якась ініціалізація даних, Compose форсує вас це робити, не в функції. Ну, ви можете це і в функції зробити, але, скоріше за все, вам прийдеться писати багато лишнього коду і переживати через непотрібні речі. От, наприклад, в мене є скрін, в нього ініціалізуються якісь дані через LiveData, і це робиться просто на конструкторі. Ну, тобто, просто під час ініціалізації самої view-моделі. Відповідно, з таким підходом нам потрібно думати про архітектуру трошки в іншому ключі. Наприклад, MVP з Compose не дуже в'яжеться. Тобто її можна використовувати. Є лайфхаки. Наприклад, замість виклику функції ви можете передавати у презентер лямбди і просто викликати їх, щоб вони будуть колотися ваші функції. Але це такий собі спосіб. І рекомендована архітектура від Google – це MVVM. Але підійде, в принципі, люба інша UDF-архітектура. Це може бути і MVI, це може бути і Redux, якщо хтось з таким знайомий. І рекомендована бібліотека для менеджменту dependency – це Hilt. Тобто в Compose є певна інтеграція з цим всім, якісь функції, які доступні з коробки. Наприклад, якщо я не хочу передавати цю всю модель по всьому своєму дереву, я можу її отримати за допомогою функції, яку мені надає Compose. В цій функції, по суті, знаходиться factory, яка створює нам наші view-моделі. І якщо я помічу анотацію Hilt view-model з Hilt sui view-модель, для цієї view-моделі згенерується модуль, який буде прив'язаний до потрібного скопа, і не потрібно переживати за те, як мені щось сюди заінжектити. І це все доволі швидко і просто робиться, скажімо так, з коробки. Тому якщо ви використовуєте не Hilt і не MVVM, вам прийдеться думати, як це все самому організувати. Окей, добре. Так, повертаємось до презентації. Так. Трошки перескочили. І так, там ми вже побачили, що наша Compose-аплікація – це тільки activity та функції. Та забув сказати, що Compose
підтримує тільки Kotlin, тобто з Java кодом і Composable ви не попрацюєте. Але ви можете в своїх Composable функціях викликати спокійно інший Java код, ну, тобто як звичайний, як при звичайній роботі з Kotlin і Java. Там немо далі. Та це стандартний підхід до побудови Compose аплікації, але ви можете використовувати так і звичайний підхід, просто використовувати Compose View як заміну XML. Тобто звичайний підхід – це Activity фрагменти. Для того, щоб писати UI-ку на Compose, вам просто потрібно повернути Compose View на OnCreate View, і тут ви можете описувати свій UI. Так, можна комбінувати. Ви можете створити Compose View прямо в XML. Наприклад, якщо у вас там великий проект, ну, скоріше за все, оцей підхід буде використовуватись більшістю, якщо вони вирішать взяти Compose, тому що так одразу на функції все не перепишеш. І спочатку все буде на фрагментах. І якщо, наприклад, є якась складна UI-ка, можна в XML описати наш Compose View і тільки частину скріна, наприклад, переписати на Compose, а решту залишити на звичному способі. І та я вже був сказав, що не в всіх випадках Compose підійде. Мається на увазі, що в Compose зараз є не всі в'юшки, які є в стандартному SDK. Немає map view, web view і немає viewpager. Ну, з viewpager проблем не має бути, на Compose його досить просто свій варіант написати. Якщо ви загуглите там Jetpack Compose viewpager, там вже буде купа варіантів різних готових. Але для web view і map view тут складніше. Тому Compose має якби backward compatibility з старими SDK, ви можете і в Compose використовувати старі в'юшки. Робиться це за допомогою Compose функції Android View, в якій вам потрібно в параметрі factory створити лямбду, яка повертає вашу в'юшку. Ось як тут. Ну, в принципі, по цьому все. Можемо йти далі. Так, на початку ми згадали таку штуку, що Compose – це декларативний інструмент. Що таке взагалі декларативний підхід, ми зараз розберемося. В звичному андроїді ми використовуємо імперативний підхід. Тобто, по суті, це підхід, який описує, як ми отримаємо результат крок за кроком. Це все робиться для компілятора. Компілятор це щитує і екзекютить відповідно. І в Android SDK, якщо ви хочете, наприклад, апдейтнути UI-ку, ви мусите змінити внутрішній стейт вашої в'юшки. Тобто, наприклад, от на екрані в нас є такий код, як if title не дорівнює null, і ми доступаємось до нашої текст-в'юшки і сетаємо її property text. По суті, текст – це є внутрішній стейт, тобто він десь є в коді самого класу text-view, і окремо у вас ще тримається ваш title, десь ви його берете, десь його мусите зберігати, наприклад, в фрагменті чи у view-моделі, або і там, інколи буває там. І якщо в нас немає тексту, ми так само мусимо сказати про те, щоб в'юшка так якби зникла з екрану, тобто засетити її інше visibility. Декларативний підхід, він трошки інший. Він описує вже фінальний результат, який ми повинні бачити на екрані. Тобто, по суті, ось це той самий код, що і був раніше. Ми передаємо функцію наш title. Якщо title є, ми його відмальовуємо. Якщо title нема, то відповідно нічого й не відмалюється. І цей підхід має як і мінуси, так і плюси. Інколи навіть в цьому підході ми використовуємо якісь імперативні речі, і наоборот, в імперативному підході використовуються декларативні. Ну, це така філософська тема, але якщо в загальному, то різниця суто в цьому. Тобто, коли ми працюємо з композом, так, ми просто вже описуємо наш фінальний результат, який він повинен бути, який повинен відображатись на екрані. А коли працюємо зі стандартними SDK, ми використовуємо імперативний підхід, в якому крок за кроком зі стейтментами різними описуємо, як досягти цього результату. Окей. Так, йдемо далі. Ага, так, я забув сказати про те, що
якщо в імперативному підході, щоб апдейтити UI-ку, нам потрібно змінити внутрішні стейт в'юшки, то в декларативному для того, щоб апдейтити UI-ку, нам потрібно викликати цю саму функцію ще раз з новими даними. Тобто, якщо в мене сюди нічого не прийшло, в'юшка навіть не відмалюється. Наступний раз, якщо мені вона наступний раз, коли я передам сюди якісь дані, вона відмалюється. І потім, якщо вона третій раз кольнеться знову без даних, вона просто пропаде з екрану. Це називається рекомпозиція, це механізм в композі, і ми зараз поговоримо про нього детальніше, тому що це основна механіка. Звини, що я у мене скажи, а питання потрібно задавати в кінці чи можна в процесі? Я думаю, що краще в кінці, а то я так дивлюсь, ми вже 15 хвилин говоримо і пройшло тільки відсотків 15 слайдів. Тому я думаю, я все закінчу і потім поговоримо. Окей. І так, Recomposition and State. Рекомпозиція – це, по суті, є ось цей виклик нашої composable функції з новими даними. І для того, щоб перемалювати UI-ку. Рекомпозиція, вона оптимізована і розумна. Тобто це мається на увазі, що у вас будуть рекомпозуватись тільки ті функції, які змінились. Не буде такого, що все дерево буде перемальовуватись. Так, розглянемо невеличкий приклад. Так. Емулятор треба. Так, у нас є така функція, як TextField. Можна назвати функція, можна widget, бо по суті це є віджети, функція, яка представляє віджет. TextField – це те саме, що EditText в Java, в Android стандартному там. І ось цей, так, у нас є ось цей TextField, у нього є label name, і якщо ми захочемо йому вести дані з нашої клавіатури, вони не ведуться з цим кодом. Чому? Тому що TextField – це не stateful widget, це stateless widget, в нього немає внутрішнього стейта. В EditText в Android в нас є внутрішній стейт, і коли ми щось вводимо з клавіатури, воно відповідно спочатку йде в сам EditText, там зберігається в якусь змінну, і EditText вже його відмальовує. Тобто це все відбувається на стороні так, якби самої в'юшки. У випадку Compose цей віджет не має цього стейту. Так. І нам його потрібно надати. Для того, щоб це зробити, використовуються дві функції, які називаються Remember та Mutable State Off. Зараз ми розберемось, що ці функції роблять. По суті, Remember – це функція, яка каже, що ми надаємо нашій Compose-функції пам'ять. Це означає, що при наступній рекомпозиції, тобто коли ця функція ще раз викличеться, ми зможемо доступитися до ось цього значення, якби з попереднього колу. Тобто викликалась у вас функція, ви щось туди засетили, викликається вона по другому кругу, і за допомогою Remember ви це витягуєте з попереднього кола. І Mutable State Off – це основа рекомпозиції в Composable. По суті, це функція, яка і відповідає за рекомпозицію. Ви сюди сетаєте якесь ваше значення, це є обсервер. Ви сюди сетаєте якесь ваше значення, і при зміні цього значення кожен раз буде викликатися рекомпозиція цієї функції. Так. І як ви бачите, на цей раз в мене вже все сетається, тому що ми читаємо дані з нашої зміної TextFieldState, і відповідно змінюємо її, якщо юзер щось вводить, і нам цей текст прилітає в callback. Є ще один спосіб змінити, є ще один спосіб викликати рекомпозицію, крім mutable state of. Це самі функції, ми можемо доступитися до рекомпозера і викликати метод invalidate, але це скоріше такий собі хак, який не варто юзати. Compose зараз в беті, можливо, на релізі він вже не буде мати цього API, тому не потрібно на нього розраховувати. І якщо він залишиться відкритим, то скоріше за все для того, щоб якщо ви пишете якусь свою бібліотеку, у вас був цей функціонал внутрішній. Okay. Там ми вже поговорили про те, що Remember надає функції пам'яті. Mutable State Off нам створює обсервер. Це якраз є, от ми говорили про те, що Compose працює на реактивній моделі, це є його реактивна модель, оцей
ця entity mutable state, за якої, за допомогою якої ми робимо нашу рекомпозицію. Там ось цей код, який ми бачили на попередньому слайді через remember, він сетає дані, він допомагає їх зберегти, але він не переживає зміну конфігурації або смерть процесу чи activity. Ну, наприклад, якщо ви щось тестуєте і включили режим do not keep activity, я думаю, багато хто з ним знайомий, то відповідно ваші ці дані не збережуться. Для того, щоб вони збереглися, є інша функція remember savable, тут нічого не складного, під капотом вона просто кладе в бандл і потім з нього читає. Так, те саме, що ви зазвичай робите в фрагментах на on save inst state і on restore inst state, або типу того. Окей. Так, ми вже поговорили про рекомпозицію, тепер поговоримо трішки про state. State – це, скажімо так, дані, які відображаються там в вашій програмі, на вашому скріні в поточний момент часу. Наприклад, в Android я вже говорив, що в нас state є майже всюди, зі чим ми працюємо, він є в вьюшці, він є в фрагменті, він є в моделі, в базі даних ще десь. І ось такий підхід, він породжує багато помилок. Google говорить, що повинен бути тільки одне джерело стейта. Якщо ви будете читати документацію по Compose, то це джерело вони зазвичай називають single source of truth. Тобто ви маєте апдейтити ваші дані на екрані, покладаючись тільки на одне джерело. І в Compose він працює, в Compose функції вони працюють тільки через state. І якщо ви хочете щось зробити на екрані, все робиться тільки через state. Наприклад, якщо мені потрібно показати діалог, я завожу якусь boolean зміну, яка є кондишеном. Якщо цей condition true, мій діалог відмальовується на екрані. Ну, відповідно, цей condition за допомогою рекомпозиції я потім мушу змінювати, якщо мені треба сховати діалог. Якщо мені потрібно показати якийсь error message на моєму екрані або loading bar замість контента і так далі, теж використовуємо state. Так, от для прикладу, ось мій екран, movie screen. Я покажу зараз, як це виглядає в апці. Так, тільки перезайдемо. Так, коли ми заходимо, у нас є progress bar, тільки він занадто швидко прогрузився, можливо, його не видно було. Тут ще є error state і, по суті, сам контент. В цій функції я слухаю дані з live дати, які лежать в моїй view-моделі. І в залежності від того, який в мене state, я відмальовую потрібний мені UI. Тобто, якщо мені state приходить, що loading, то я відмальовую функцію, яка, по суті, мені виводить мій progress bar на весь екран. Якщо мені приходить ерорка, я відповідно відмальовую контент з ерором. Якщо мені приходить мій контент, я вже викликаю мою основну функцію з контентом. Так. І, тобто, state контролює абсолютно все. Навіть навігацію. Тобто, якщо мені потрібно змінити один скрін на інший, десь вище по дереву, в мене має бути змінна, яка відповідає за те, який екран мене зараз показується. І якщо я хочу перейти на якийсь інший екран, я маю цю зміну передати вниз по дереву, наприклад, на свій мейнскрін. На мейнскріні там по кліку, який маю навігувати, я просто змінюю цей state на інший, наприклад, на мій профайл, і викликається рекомпозиція, яка перемальовує дерево, і мені показується мій профайл скрін. Ну, відповідно, тут багато нюансів, це все буде без анімації, просто на екрані так якби заміниться в'юшка, віджет, і бекстеку ніякого не буде, як, тобто вам потрібно ще кнопку back хендлити самому. Можна це самому писати, або можна використовувати бібліотеку, яка надається Google, Navigation Library, це та сама ж бібліотека, що є зараз і для стандартного SDK, в якій ви описуєте свої графи навігації, тобто тільки версія для Compose, виглядає воно якось так, тобто ви створюєте свій Navigation Host, описуєте скріни, по яким можна навігуватися, і потім за допомогою свого нав-контролера, який їм тримає стейт десь в себе всередині, ви навігуєтесь. Та, і ця ліба, вона за вас багато речей вже хендлить, вона хендлить за вас бекстек, він є в неї всередині, такий самий, як з фрагментами. В
вона підтримує діплінки, тобто ви можете її зв'язати з маніфестом і по діплінкам навігувати на потрібний скрін. Можна створювати якісь свої флоу невеличкі, наприклад, якщо у вас є один флоу, який складається з 5 скрінів, і це, по суті, окремий граф, і це все нею сапортиться, тому простіше її використовувати, але, я кажу, можна написати щось своє. Окей. Та, ми вже говорили про те, що є два типи віджетів – Stateless і Stateful. Проблеми з Stateful віджетом – це те, що він, це те, що у вас аплікація перестає мати single source of true, тобто у вас є state в самому віджеті, і є state десь, де ви викликаєте цей віджет. В контексті Compose Stateful віджети чим погані, тим, що ви їх не можете реюзати. Тобто, наприклад, якщо в мене є ось цей мій екранчик, який відмальовує мій текстфілд, я можу засетити в нього тільки оці дані, які з цього сайта. Тобто я не можу це перевикористати зі своїми даними. Така функція називається stateful. Тобто кожна функція, в якій є state, це є stateful. Мається на увазі внутрішній state. Так. І, відповідно, це важче тестувати, важче реюзати і так далі. Для того, щоб зробити нам функцію state, вас потрібно використати такий простенький паттерн, як state hoisting. По суті, в чому суть паттерна? Це в тому, щоб ви просто муваєте оцей state десь вище по дереву в іншу функцію. Ось, наприклад, ось приклад, де ми виносимо ось цей state в іншу функцію, і тепер ця функція відповідає за задання, які відображаються в нашому контенті. Відповідно, функціонал не змінився, воно працює все, як і працювало, тільки ось тепер цей main контент став reusable. Так, якщо ми повернемось до коду, до мого скріна, ось це, по суті, мій контент, він є stateless, я можу його використовувати на будь-якому іншому скріні, композувати з любими іншими composable view'ами, як я захочу. Якби я оце все тримав прямо тут, то, відповідно, цієї змоги б не було. Так, окей, йдемо далі. Інколи є сенс робити widget stateful. Наприклад, є такі віджети, які ми не маємо контролювати, наприклад, float in action button з менюшкою, тобто по кліку вона показує менюшку, по дабл-кліку вона їх ховає. Для таких віджетів зазвичай ми просто передаємо контент, і віджет сам контролює оцей свій expanded collapsed state. На, типу, як девелоперу це не потрібно знати, хіба що у вас якісь там вже вимоги, які кажуть про те, що ви це маєте контролювати. От, тому деякі віджети є сенс робити stateful, але в основному вони повинні бути stateless. Добре, тепер розберемося з таким поняттям, як side-effects. Side-effects – це все, що використовується в вашій функції, але воно є поза скопом функції. Наприклад, подивимось на ось цей код зліва. Якщо ви об'являєте якусь зміну десь поза функцією, це є side-effect-ом. І це може зламати, так якби, роботу вашої функції. Shared preferences справа, ви можете побачити, це теж є side-effect-ом. Чому? Тому що, по суті, shared preferences – це application state, і виходить, що ваша composable функція може міняти цей application state, але тут є нюанси. Перший нюанс – це те, що під час рекомпозиції, тобто коли ваша функція викликається з новими даними і перемальовується UI-ка, як ми вже говорили, рекомпозиція розумна, вона буде викликати тільки той контент, який змінився. Наприклад, у нас є список айтемів, які виводяться зі статичним хідером. Коли ця функція виключиться знову з новими даними, ось цей header item content, він навіть не буде викликатися, тобто компілятор це пропустить. Якщо ви будете це дебажити, наприклад, поставити breakpoint на цій лінії, то і потім зразу на наступній лінії, то наступна лінія викличеться, а ця ні. Тобто вона буде пропущена. Чому так? Ну, під капотом, насправді, ваша функція не так виглядає. Там для Compose використовує кодогенерацію, і воно потім генерує зовсім інші функції.
От. І відповідно, якщо у вас є якийсь сайд-ефект, який поза скопом функції, і ви, наприклад, хочете його змінити в вашому хідері, там щось засетати, хідер не виключиться, і у вас вже неправильна поведінка аплікації. Там. Тобто кожна функція має свій стейт, ось цей код має контейнер, тобто контейнер є свій стейт, є стейт хідера і є стейт даних. При рекомпозиції ось цей тільки ліст зміниться, тільки він буде викликаний. Там. Йдемо далі. Наступний нюанс, чому потрібно уникати сайд-ефектів, це тому, що composable функції, вони можуть ранитись паралельно і в будь-якому порядку. Наприклад, у нас є тут header і є lazy.com. При рекомпозиції чи при композиції, неважливо, lazy.com може бути викликаним першим, а header другим, або вони можуть бути викликані одночасно. Це зараз воно не є правдою для бети, тобто воно в беті не так працює. В беті воно все працює на мейн-потоці синхронно, тобто воно викликається в тому порядку, в якому ви описали. Але на релізі композ буде працювати через свій thread pool. Тобто буде багатопоточна рекомпозиція, це потрібно для кращого перформанса. Я от не пам'ятаю, чи це можна буде відключити, здається, що це конфігурується, але цей нюанс потрібно тримати в голові, що ви не маєте розраховувати на порядок айтемів, на порядок функцій, які викликаєте. Так, і от розберемо цей приклад. У нас є юзер, який ми його отримуємо в першій функції, і в залежності від того, що ми отримали, ми показуємо в другій функції. Відповідно, друга функція може викликатись до того, як виключиться перша функція. Так, і ще один нюанс – це так званий recomposition is optimistic. Що це означає? Це означає, що якщо у вас викликалася рекомпозиція, почав перемальовуватись контент, точніше, почав перевикликатися цей весь контент, але під час цього процесу рекомпозиція викликалась ще раз. Наприклад, якщо ви хендлите onTouch і на тачі ви змінюєте ваш стейт, то рекомпозиція, відповідно, може не встигнути завершитись до моменту, поки викличеться наступна рекомпозиція. В композі немає ніякої черги для композицій, які би оброблялися одна за одною. Що буде відбуватися, ваша рекомпозиція просто канцельнеться і стартане нова. Тобто, якщо ви розраховували змінити, наприклад, через преференси якісь дані, почалася рекомпозиція, і вона не закінчилась, ці дані не зміняться, відповідно, і апка буде знов поводити себе неправильно. Тому бажано, щоб всі функції були чистими, тобто, щоб в них був тільки локальний скоуп, щоб вони не використовували нічого, що може змінювати апстейт. Але якщо у вас все-таки виникла ситуація, де по-іншому ніяк, наприклад, якісь там обмеження самого SDK чи обмеження чогось, що ви використовуєте, ви можете використовувати side-effect API, точніше, ефект API, яке має багато різних наслідників. Один з них – це side-effect. По суті, це API, яке гарантує, що ось цей кусок коду, ваші композ-функції, він викличеться в будь-якому випадку. Тобто у вас викликається композиція, вона викликає якісь функції, вона щось там рендерить. Коли цей процес закінчиться, викликається ваш блок коду, який ви передаєте в side-effect. Відповідно, якщо у вас викликається рекомпозиція і вона кенселиться, то side-effect все рівно викличеться. То за допомогою цих side-effectів можна змінювати апстейт, але все рівно не рекомендується. Та і ще один ефект, який ми розглянемо, це disposable ефект. По суті, так як ми говорили, що в composable функції немає ніяких колбеків по типу onStop, на яких ми можемо відписуватися від якихось ресурсів, але ми можемо використати цей ефект для того, щоб знати, що функція, так якби disposable, вона вже не в дереві. Наприклад, якщо у нас функція, яка відображається зараз на екрані, представляє собою певний скрін, і потім цей скрін ми змінюємо, викликаємо іншу функцію, і це вже не в дереві. І ми можемо використати оцей disposable effect для того, щоб про це знати. Наприклад, в цьому коді ми підписуємо на onBackPressDispatcher, це
Це entity з Compose, за допомогою якої ми можемо слухати back-callback в наших функціях. Але нам потрібно від нього відписатися, коли ця функція диспозниться. І відповідно ми викликаємо цей ефект, передаємо йому ось цей диспатчер як key. Key – це обов'язковий параметр, але передати туди можна що завгодно. Воно використається в будь-якому випадку тоді, коли функція диспозниться, але також воно використається в тому випадку, коли ваш цей диспатчер, коли його значення буде змінено або його стейт буде змінений. От. І ось це API, воно дозволяє вам хендлити якісь сайд-ефект і подібні ситуації. Окей, добре, так. Йдемо далі. Чи нічого не забув? Добре. Йдемо далі. Тепер поговоримо трошки про віджити. Там, ну тут по назві можна здогадатися, що собою що представляє. По суті, назви в них відрізняються від тих, що йдуть в Android SDK, і дечого немає, та, але в принципі все плюс-мінус те саме. Тобто текст – це text view, image – це image view, є button, text view – це edit text, floating action button і купа інших. Та наразі немає webview, mapview, viewpager, як ми говорили. Але ви їх можете використовувати в андроїдовській версії. Та що про віджити можна сказати? Те, що вони конфіжаться через параметри конструктора і через таку річ, як модіфаєр, але про модіфаєр ми трішки пізніше поговоримо. І більшість віджитів тут ще відрізняється від стандартних андроїдовських тим, що ми можемо передати їм якийсь контент, який вони відмалюють. От, наприклад, якщо ви хочете в Android засетати щось батону, наприклад, текст, ви просто мусите передати параметр стрінгою setText. Але в Compose це робиться по-іншому. Ось є приклад з батоном. Відкривається певна лямбда. І в цій лямбді ми описуємо свої функції, які будуть контентом цього батона. От, наприклад, я можу писати тут image, текст, і в мене вийде така кнопка. Я можу писати три іміджі, і в мене будуть тільки іміджі, і так далі. Тут може бути хоч список айтемів. Єдине, на що потрібно звертати увагу, це тут є так званий scope. Як бачите, тут він називається rowScope. RowScope – це означає, що в нас тут використовується така функція, як row. І row – це, по суті, горизонтальний лайнер layout. Тобто весь ваш контент, він буде розміщений горизонтально на батоні, віджит за віджитом. Так, для того, щоб, якщо ви пишете якийсь свій віджит і хочете передати в нього контент, тобто, наприклад, ви пишете якийсь свій layout і, відповідно, цей layout щось може відмальовувати, це робиться за допомогою лямбди, яка нічого не повертає, яка помічена анотацією Composable. І, відповідно, в вашому віджиті ви вже викликаєте цю лямбду, і там цей контент буде розміщений. Без цієї анотації ви цього не зможете зробити, як ми вже говорили, що Composable може викликати тільки... Тобто Composable функції можуть бути викликані тільки з правильного контексту. Це або ComposeView, або інша Composable функція. Але при цьому сама функція, вона може викликати що завгодно, може викликати suspend функції з коротинами, може звичайні функції викликати, може Java код викликати і так далі. Добре, йдемо далі. Так. В Compose зараз є 4 типу лейаутів, які йдуть з коробки. Це row, який ми згадували, тобто це горизонтальний лайнер лейаут, є колон, це вертикальний лайнер лейаут. Ну, не зовсім, але якщо говорити на найближчу альтернативу, то ось так. Є той самий constraint, і тут, мені здається, він взагалі нічим не відрізняється від constraint лейаута в Android, може трішки пішкою, тобто вони намагалися щось зробити зручніше. І є так званий бокс, це Box – це щось по типу frame layout, але не зовсім. Це, по суті, такий resizable контейнер, в якому ми можемо стакати children'і, вони будуть один поверх одного, і він буде ресайзитися. Наприклад, якщо ви йому вкажете якусь висоту чи ширину,
чайлду мається на увазі. Цей чайлд завжди буде ресайзитись по матч-паренту, ну, якщо, у випадку, якщо вони не вказані в DP. Там, окей, добре. Так, йдемо далі. Так, тепер поговоримо. А, тут трошки UI полетіло, нічого. Поговоримо про списки. Наразі є три списки. Це Lazy Column, Lazy Row, є ще Lazy Grid, але я його не став додавати, тому що він experimental, тобто його пішка ще до релізу може змінитися. Та і по суті Lazy Column — це те саме, що Column, тільки список, тобто це scrollable список, і Lazy вертикальний, Lazy Row — це scrollable список горизонтальний. Та і працюють вони по тому самому принципу, як і Recycler View в Android. Тобто у вас є якісь вьюшки, які зараз на екрані, і вони перевикористовуються, на них байндиться контент. Тільки якщо в Android вам для того, щоб це зробити, потрібно було писати купу коду, вам потрібно було писати адаптер, оверайдити в ньому 4 методи, метод, який створює viewholder, метод, який байндить дані на viewholder, XML-ку описувати, описувати самі viewholdери, які зв'язують це все з XML-кою, то в Compose це все робиться набагато простіше. Ви просто викликаєте функцію, в яку передаєте свої дані, і, по суті, байндите дані до вже ваших Compose-функцій, які представляють ваші віджити, тобто ваш viewholder. І все. Більше вам лишнього коду не потрібно писати. Якщо в цьому прикладі у вас тільки один тип, тобто тут є тільки movie list item, якби у вас там були якісь ще хідери, футери або ще якісь додаткові айтеми, це ви просто перевіряєте на instance of, так само, як це робиться в адаптері для Recycler View. От можна це глянути в коді. Ось цей мій список. Та він виглядає якось так, і це його айтем. Ну, айтем вже трішки більший, але тут і віджетів і штук 5. Окей. Та, тобто Compose, він взагалі намагається за вас хендлити дуже багато всього. І це видно. Тобто дуже багато речей тут робляться набагато простіше. Наприклад, є підтримка стільки хідерів. Якщо хто не знає, це хідери, які скролюються разом зі списком до першого айтему такого самого типу, і потім вже цей айтем починає скролитися. Та. Тобто є функція, яку ви мусите викликати тільки в контексті lazy column чи lazy row, і ваш хідер буде, ваш, точніше, ваш віджет, він буде стіки. От, детальніше про це ви можете в документації почитати. Зараз воно експериментало, але в принципі працює нормально. Якихось баг на трекері я по цьому не знайшов. Окей. Так, ми говорили про те, що ми можемо змінювати в'юшку, тобто конфігурити її як за допомогою параметрів, так і за допомогою такої сутності, як modifier. По суті, параметри, вони є унікальними для кожної в'юшки. Наприклад, в button вам треба передати onClick listener, для image вам треба передати URL, яка загрузить картинку, або ресурс. Але є якісь речі, які спільні для всіх в'юшок, і ось ці речі можна наконфіжити за допомогою модіфаєрів. Тобто модіфаєр — це такий собі декоратор, який дозволяє вам декорувати вашу в'ю. Це робиться за допомогою також параметра в конструкторі. Вам потрібно передати цей модіфаєр і за допомогою білдера наконфігурити вашу в'ю. Ось, наприклад, розглянемо ось цей код. Тут у нас є один бокс, який просто сетає колір бекграунду синій, є інший його child, який робить цей, який має бекграунд вже червоним. Що потрібно пам'ятати, це те, що порядок ось цих функцій в модіфаєрах, він важливий. Тобто є в нас, наприклад, ось такий, така в'юшка вже. Тут є бокс в боксі і текст. Найвищий бокс – це просто рамка зеленого кольору. Внутрішній – це
слугує в ролі, скажімо так, бекграунда і самий текст. Тепер, якщо ми задамо внутрішньому цьому боксу з синім кольором падінг, то наш текст звужиться, тобто падінг отримає його, внутрішні віджити отримають. Але при цьому сам бокс не зміниться. І тут спочатку ми сетаємо бекграунд, а вже потім сетаємо падінг. Тепер, якщо ми зробимо наоборот, якщо ми спочатку засетаємо падінг, а потім засетаємо бекграунд, то звузиться все. Тобто звузиться і бекграунд, і його контент. Тому тут треба бути обережним, а то можуть бути якісь нюанси і пам'ятати про це. Але це досить зручно і гнучко, багато що можна за допомогою цього зробити. Взагалі модіфаєр надають дуже багато всього. Ви можете зробити ваш контент scrollable, якщо він не влізає на екран. Наприклад, в Android SDK для цього використовується scroll view, ви там в XML-ці чи в коді, якщо у вас є в коді, врапаєте ваш там контент для scrollу в scroll view, то тут ви просто викликаєте модіфаєр і вказуєте йому, в яку сторону він має скролитися, наприклад. Не пам'ятаю, чи для цього тут можна скролити. Давайте виберемо якийсь інший модіфаєр. Чомусь в мене не працює автодоповнення. Ну окей, добре, то таке є. Так, йдемо далі. Та інший приклад, що ми можемо зробити з модіфаєрами. Давайте спробуємо декорувати ось цей імідж. Наприклад, нам потрібно зробити йому shape, circle. Це робиться за допомогою... Взагалі це можна зробити за допомогою різних модіфаєрів, але в цьому прикладі я це зробив за допомогою shadow. І тому що йому паралельно ще засетав сам shadow, його можна тут, не знаю, чи його дуже добре видно, але так, він тут є. Можна цій картинці додати бордерів, один бордер, інший бордер і так далі. Тобто таким чином ми декоруємо наші view. Та, тут ще я додавив padding, інакше наш перший бордер, він би перебивав інший. Окей. Йдемо далі. Ага. Та, ну це, в принципі, все. Я ще не додавив два айтеми, про які хочу розказати в презентації, бо їх нема сенсу додавати. Перший – це прев'юшка. Так як тепер це все в коді, зрозуміло, що тут не може бути прев'юшки, бо тут купа функцій, і це би було важко саппортити для девелоперів, які прев'ю розробляють. А в XML у нас є прев'юшка, тому що там плюс-мінус все статично. Але Compose надає таку можливість. Ви можете написати вашу функцію, яка буде прев'юшкою, додати до неї анотацію preview composable. Окей. І ось це ви можете відрендерити прямо в коді, тобто все, що тут буде, наприклад. Давайте візьмемо ось це. Так. Оп. Ось ці два віджета, і ми можемо їх відрендерити і подивитись на прев'ю. З плюсів це те, що це досить зручно. Тобто ви можете, наприклад, навіть не заходячи в апку, тут замокати собі якісь дані, замокати різні ситуації, замокати різні вішки і дивитися, як це все виглядає. З мінусів це те, що по часу рендеру цієї прев'юшки, він приблизно такий самий, як час білда. Але, наскільки мені відомо, це іще тільки на Windows, на MacBook'ах, воно там пару секунд рендериться завжди, і не знаю, яка ситуація на Ubuntu. От давайте почекаємо, поки воно відрендериться, щоб подивитися, як воно виглядає. Поки так, як ми вже, в принципі, закінчили плюс-мінус зі всім, окрім summary, можна вже, думаю, до питань приступати, поки воно рендериться. Там в когось були